Так, можемо розпочинати. Ще раз повторюся, сьогодні із нами Наталія Демиденко, лекція на тему професії майбутнього. Всім бажаю гарної лекції, якщо у вас виникають запитання, так як ми домовлялись, або через підняту руку їх задаєте під час лекції, або залишаєте їх в чаті, і потім в блоці питання-відповіді їх всі ми озвучимо, і Наталія вам дасть відповіді. Дякую, Оксана, за представлення. Вітаю всіх учасників нашої сьогоднішньої зустрічі. У нас сьогодні зустріч непроста. Я майже з кавою тут, да, хотіла сказати, будемо гадати на гущині від кави, да, що там у нас, які професії майбутнього нас чекають. Ну, в принципі, десь щось це і про то, да, що взагалі важко вгадати, які там ці професії будуть, але можна і передбачити. І от сьогодні ми з вами саме цим питанням і займаємося. Скажіть, будь ласка, у вас там у всіх може бути, хто захоче дати відповідь на голос, можна включати мікрофончики. Скажіть, будь ласка, чи пробували ви останнім часом вгадувати погоду? Як вам це вдавалося? Навіть дивлячись прогноз погоди в телефоні чи в якихось інших програмах, як вам виходило це? Хочете в чаті відповідати, хочете в голос? Не знаю, як ви. Ну, я зазвичай погоду складно мені було вгадувати. Так це погода, це те, що можна передбачити, да, за якимись там певними течіями повітря і так далі, і так далі. Це важко вгадати. Мати відповіді є метеозалежна, тому зазвичай вгадую, бачите, по відчуттю. Рідко таке пробую, вгадую ще рідше. Прогноз погоди завжди правильний на 50%. Так і є. І от знаєте, те, про що ми зараз будемо говорити, те, що нам, те, про що пишуть, говорять футурологи і так далі, це теж приблизно можемо сказати, ну, не на 50%, а на відсотків 70, можна сказати, вірним. Та? Тому що достеменно ніхто ніколи не може стовідсотково сказати, як виглядатиме щось через певний час. Єдине, що точно знаю, що ті діти, які цього року йдуть 1 березня в перший клас, вони закінчать школу через 12 років. Та? І через 12 років, це давайте порахуємо, який це буде рік, 2034. І от діти йдуть до школи, починають вчити певні предмети, та, вчать їх. А ми з вами навіть не знаємо до 2030 року, які професії існуватимуть. Да? Ось такий якийсь колапс зараз настає в світі. Дуже багато змін різних так відбувається. Давайте подивимось, що ж таке є дуже постійним в епоху змін та невизначеності. Дуже люблю говорити, що самим постійним так і є зміни та невизначеність. Да? Іншого у нас з вами не дано. І майже 2/3 сьогоднішніх вихованців дитячих садків, зрештою, матимуть професії, які сьогодні взагалі не існують. І як нам з вами бути? Да? Ви майбутні випускники школи, вам ось вже зовсім скоро треба обирати свій професійний шлях. Ви всі є в цьому проєкті, ви вже розібрались трохи з тим, які у вас є сильні сторони, які у вас є таланти, здібності, вже визначились своїм інтелектом, який він у вас, да, з типом темпераменту, ви вже подивились, як можна представити себе, знаєте, з чого складається професія. Як ви думаєте, ось цей час невизначеності, як можна все-таки розуміти, на що опиратись при виборі професії? Да? От як ось цю погоду, так сказати, в світі професій вгадувати? На що ми з вами будемо спиратись? Будь ласка, можете в голос, можете в чаті, в кого є які ідеї. Якщо, звісно, є, давайте подумаємо. Чекаю.
ваших підказок спочатку. Можливо, варто дивитися на ті професії, які розвиваються саме зараз, які зараз стають популярними, і дивитися якось пропорційно, коли вони мали би набути популярності. Так, ага, буду занотовувати. Дивитись на ті професії, які зараз набувають популярності. Так? Анна? Я вважаю, що, можливо, варто звернути увагу на ринок праці і на зміни в цьому ринку праці. Ми зможемо дізнатися про те, які професії занепадають, а які навпаки розвиваються, і тому, можливо, ми зможемо обрати ту професію, яку ми хочемо. Дякую, Анна. Звертаємо увагу на ринок праці. А як думає Іван? Я думаю, що у далекому майбутньому, там десь 10 років, неможливо вгадати професію. Я вважаю, що можна вгадати професію десь там, ну, максимум на 5 років. От. І на неї вчитися. І за ситуації тут в, думаю, всі розуміють, яку я маю ситуацію на увазі. Звичайно, це на всіх лишить слід, і тому після війни будуть актуальні психологи, щоб допомагати справлятися з психологічними травмами, а їх, на жаль, буде багато. А в далекому майбутньому це вже секрет. Ага, дякую, Іване. Тобто дивимось на 5 років вперед і дивимось на тенденції, на ситуацію в країні, на ситуацію в світі і прогнозуємо, кого не буде вистачати. Дуже гарно, слушно. Ага, Віталій. Ну, я би спостерігав, знову би, як це вже написали в коментарях, за науками, що розвиваються, а вже з цих наук можуть утворюватися різні сфери професійного розвитку. Наприклад, як біоніка, з неї вже, наприклад, такі сфери, як біотехнологія, та ж біоніка, біоінженерія, ну, і велике різноманіття. Дякую, Віталій. Тобто, спираємось на те, що зараз розвивається в галузі наук, а від того дивимось, що далі розвивається, да? І вже знаходимо ті гілочки, паростки від кожної з галузей. Правильно? Так, зрозуміло? Так, правильно. Угу. Дякую. Поліна, що ви скажете? Я вважаю, що також можна спиратись на розвиток технологій, на технологічний прогрес, бо зараз багато професій можуть замінюватись різними пристроями, і на це теж варто звертати увагу, бо через, наприклад, 20 років деякі професії можуть зникнути. Вірніше, люди можуть зникнути з цих професій, і замість них будуть виконувати усі роботи роботи. Ага, дякую, Поліна, за це спостереження, що зараз світ стає все технологічнішим, і є такий ризик, що велику кількість професій просто замінять роботи. Як бути в цьому, да? Як нам це спрогнозувати, щоб не обрати саме те, що може бути замінене роботами? Дуже слушне спостереження, ми про це поговоримо. Слушно кажете, Олександр. Я вважаю, що треба саме в такий наш не дуже простий час спиратися не тільки на абсолютно свої власні інтереси, а на інтереси своєї держави, своєї нації. Вона теж існує і їй теж потрібно допомагати. Бо, як ми бачимо зараз, військові виявилися дуже потрібні. Ті самі психологи, ті самі волонтери, ті самі люди, ті самі журналісти. Вони просто зараз роблять неможливе. На мою думку. Але в той же самий час треба і рахуватися зі своїми інтересами, бо якщо тобі не подобається, наприклад, не дуже такий гарний, але не подобається стріляти з автомату, ти можеш по-іншому допомагати. Але в той же самий час ми приходимо до істини, що рано чи пізно будь-яка людина приходить до неї, що не важливо, скільки ти заробляєш, важливо те,
що робить ця робота для людей і саме для тебе. Тобто, думаючи про майбутні професії, ми дивимося, що потрібно в нашій державі, але також враховуємо свої інтереси. Тобто дивимося, де ми можемо бути найкращими, в чому ми можемо бути найкращими, і таким чином ми зможемо ліпше допомогти державі, ніж що всі побіжимо, да, в одному лише напрямку. Угу. Дякую. Анна, ви ще руку піднімали? Все сказала, що я хотіла висловити. Ага, добре. Так, і заглядую ще в наш чат. І бачу, що тут пишуть, звернути увагу на актуальні проблеми, екологія, війна і так далі. І з цього випливає потреба в професіях, екологи, інженери, архітектори. Угу. Так, дуже слушно говорите. Спиратись на інтереси, пише нам Яна, на те, що подобається і від чого отримуєш задоволення зараз, адже згодом професію можна буде змінити. Так, ви вже багато чули і на лекціях наших психологів, і читали, я впевнена, що зараз вже не є така, немає такої можливості обрати професію один раз, так? Що ми професію протягом свого життя або в рамках професії ми можемо рухатись, або навіть змінювати повністю професію. Ми можемо зазвичай від 3 до 5 раз, 100%. І це лише прогнози на сьогоднішній день. Да? Наскільки далі буде змінюватися ця тенденція, ми теж можемо з вами лише тільки здогадуватись. Да? І так, давайте тоді трошки зробимо таке резюме. Да? Дивитись на те, що популярно зараз, та? Що розвивається, які галузі розвиваються, дивитись максимум на 5 років вперед, бо більше точно можна не вгадати, розглядати розвиток наук, ви говорили, та? Розвиток технологій, думати і пам'ятати завжди в голові, що вас можуть замінити роботом, тому в чому ваша унікальність, так? І враховувати як інтереси держави, так і власні інтереси. Так? Дуже слушно ви все сказали. І от щодо тенденцій, які зараз відбуваються в світі, і які і відбувались, в принципі, їх завжди відслідковували, дякуючи такій професії, як футуролог. Можливо, з вас теж хтось захоче бути футурологом. Дуже крута і класна професія. Ми можемо з вами подивитись ті тенденції, які відбуваються в світі протягом, ну, скажімо так, дуже ми так з вами прицільно подивимось на роки від 80-х, 1980-ті роки і наш час, да, сучасність. І от якщо ви зустрічали такі абревіатури, да, спод, вука, світ, да, бані, світ, хтось з цим зустрічався, що знаєте, підкажіть, якщо знаєте. Що це за такі тенденції? Про що це? Угу. Угу. Можливо, в чаті хтось пише. Так, тоді рухаємося. Да, зараз розберемося, що тут кажуть футурологи. А футурологи кажуть, що до 80-го року у нас тенденція йшла таким чином, що у нас існував світ спод, да? Передбачуваний, стійкий, простий, визначений. Ми все про цей світ пам'ятаємо від наших батьків. От вони нам розказували, вчись гарненько, закінчиш школу, підеш, знайдеш роботу в великій компанії, пропрацюєш там, будеш рости по кар'єрних сходинках, да? Виростеш. Ну, на жаль, не залишиш у спадщину своє місце, але все було дуже передбачувано з роботами, з бізнесами. І це все був світ, ось цей спод, ось цими тенденціями. Все просто, все плануємо наперед. Але в 80-х роках все змінюється. Світ стає не таким стабільним, він стає невизначеним, він стає складним, неоднозначним. І от, до речі, ось ця модель ВУКа, ВУКа світу, да, її досліджували спочатку саме для того, щоб можна було якось передбачувати поведінку військових в ситуаціях, які постійно змінюються. Да? І от
це якби більше військового контингенту то стосувалося, так? Але ж бізнес теж не стоїть на місці. І з 2007 року активненько Боб Йоханссон, вчений, футурист, почав розробляти таку модель поведінкового лідерства, щоб можна було якось справлятися з цією невизначеністю, якось знайти якісь опори, як VUCA Prime. Тобто та сама VUCA, але трошки інша вже. Да? А Боб Йоханссон говорить про те, що нестабільності і ці невизначеності може допомогти саме бачення, бо коли все змінюється, можна тримати своє бачення на те, що ти хочеш, як ти хочеш, куди ти рухаєшся. І ця саме візія, це бачення, воно буде допомагати справлятися з цією нестабільністю світу. Так само розуміння буде допомагати з невизначеністю. Зі складністю, звісно, буде боротись ясність. Тому що там, де все ясно, то там ми з вами знаємо, там все просто. І неоднозначність завжди гнучкість. Тоді, коли в нас є декілька варіантів наперед, нам все просто, можна передбачити. Передбачити, тому що маєш план А, не спрацював план А, використаємо план Б не спрацював, план С і так далі, і так далі. І це все наперед. Тобто ось така гнучкість. Так? І в принципі, якщо ось так подивитись, то ніби, от ми жили з вами в цьому VUCA-світі, ще до сих пір ми ніби одною ногою там, але з'являється пандемія не так давно, да? Зараз у нас ми живемо в стані війни, і це все кардинально змінює, повністю змінюється стратегія, поведінка, бачення, те, куди ми рухаємося. І що ми зараз з вами маємо? Дуже швидко, майже трошки більше, ніж 20 років, проіснував у нас VUCA-світ. І на його зміну прийшов BANI-світ. Що це за такий світ? Це світ крихкий настільки, що взагалі слово нестабільність сюди це такий зовсім лайтовий варіант, це нестабільність, а крихкість це те, що може рушитись буквально за одну ніч. І всі ми пам'ятаємо з вами це 24 лютого, коли і справді життя розділилось на до і після. Так? І ось такий зараз крихкий світ, він не тільки в нас такий, а він в принципі зараз такий. І те, що стосується тривожності. Тривожність зашкалює, тому що там, де немає визначеності, там, де ми з вами не можемо планувати, де нам важко дивитись вперед, де так мало залежить від нас, та, там з'являється тривожність. І світ стає абсолютно незбагненний, нелінійний, тобто ми не можемо сходинки з вами планувати, ми просто повністю взагалі виходить, підстроїмося під світ. І от я вам скажу, що якщо VUCA, абревіатура, да, і вся ситуація з VUCA світом, прийшов VUCA Prime, Боб Йоханссон прекрасно розробив цю поведінкову модель лідерства, то на бані світ протистояння, да, проти ось ця опора, вона ще до сих пір, ребят, не знайдена. Ми ще всі з вами ось в цьому, що, в цьому стані, який описує бані світ. І що робити, коли от просто реально не знаєш, на що опертись? Ті відповіді, які ви говорили, як орієнтуватись в світі професії, там у вас була така, як то кажуть, ключик від дверця, де наші скарби лежать. Зараз ми знайдемо. Саме основне, якщо професії часто зміняться, то ми можемо з вами для себе взяти таку штуку, що професійні навички, так звані hard skills, це прекрасно і чудово, але на що ми точно можемо спиратись, і що нам може допомагати опановувати ці нові hard skills, якщо нам потрібно змінювати професію, це 100% soft skills. І от те, що нам точно з вами потрібно зараз і далі в світі, в якому ми живемо, да, тобто в бані світі, не знаю, скільки він проіснує, далі ще щось прийде на заміну, звісно, але поки що ми є тут і навіть немає ще не розроблені ці опори, да? Є лише рекомендації. І от що нам точно знадобиться? От що 100% вам потрібно було би опановувати, і не тільки вам, а й нам також. Це
те, що треба вміти швидко адаптуватися. Любі зміни, якщо ви вмієте швидко опанувати ситуацію, опанувати себе, подивитись на ситуацію, зрозуміти цю ситуацію, а навіть не зрозуміти, а відчути, і адаптуватись під неї, це 100% вам допоможе. Переорієнтовуватись, змінювати плани. Да? Тобто ось та гнучкість, яка була попередньо в ВУКа-світі, тепер ми маємо бути ще гнучкішими з вами. Бути гнучкими, антикрихкими, розв'язувати комплексні проблеми, да? Вже застрягнути в одній детальці, ми просто не можемо собі цього дозволити. Тому що ми маємо бачити все зверху, ми маємо бачити все на поверхні і розуміти процеси, які відбуваються. Формувати для себе психоемоційні опори. Ну, звісно, тому що якщо у нас не задоволена наша з вами базова потреба у, в ось цій емоційній безпеці, да, психологічній безпеці, то ми не можемо розвиватися, ми можемо лише виживати. Тому нам ось ці психоемоційні опори, вони дуже потрібні. Да? І я думаю, що кожен з вас їх по-своєму формує. Хтось, можливо, знаходиться в групах розвитку, хтось читає, хтось дивиться фільми, хтось звертається за консультаціями до психологів. Тобто в кожного, як то кажуть, рецепт, він буде власне його, де знайти ці опори. Так? І що основне, що почалося ще у ВУКа-світі і продовжується тенденція зараз, це ми маємо з вами продовжувати вчитись. І вчитись ми будемо тепер все життя. І це реально класно, тому що ніхто тепер нам не скаже, а, ну все, ти от став там бухгалтером, чи ти там став психологом, ти став там кимось, ну все, ти вже там галочку можеш собі ставити, все, в житті все зроблено. У-у. Тепер, як каже да, Аліса в книзі «Аліса в країні чудес», для того, щоб втриматись на місці, треба дуже швидко бігти. Приблизно так само це і зараз із навчанням. Так, зміни надто швидкі. От ми це все почули, і знаєте, таке як відчуття, така величезна плита зверху. Гоп, і що з цим робити? Як тепер бути? Точно вас має заспокоїти. Однозначно, з чим варто йти далі, і про що 100% треба пам'ятати, що не треба бути най-най-най, не треба бути супер-пупер і так далі, а розуміти, що виживає не сильніший, а той, хто краще вміє пристосуватись до навколишніх умов. Що б не трапилось, головне – це бути готовим до змін і зробити так, щоб ці зміни і ця невизначеність покладатись не тільки на свої плани, да, а розуміти, що і Всесвіт може в принципі, в цих всіх ситуаціях і відкрити для нас нові можливості. Це так, як слово «криза», ви всі, я вже впевнена, багато разів почули, що криза там криється з собою в собі, в цьому слові два значення. Це як криза як така, та? Це як все, стоп, і це як навпаки можливість. І ось нам з вами цей час не най-най-най, да? А розуміти, що зміни – це вже частина нашого життя, і що кожен раз ось ця невизначеність, вона нам може давати нові можливості. І наша задача – орієнтуватись, адаптуватись і не просто пристосовуватись. Да? Пристосовуватись – це пункт номер один. А номер два – ще й брати для себе вигоду з цього всього. Як це все зробити? Ось розуміючи ці всі тенденції, як це все поєднати? От було таке, да, говорили учасники, да, і ми з вами чули про технології, розвиток технологій. Я от спеціально поставила ось цю фразу, да, щоб ви розуміли, що ніколи технології не замінять всіх і все. Ми далі ще подивимось, що там з технологіями, але от 47 професій у США, майбутні 20 років у зоні ризику будуть знаходитись, да? І, можливо, вони зникнуть. А от ймовірність, що роботи замінять археологів,
до 2033 року. А вона дуже мала у відсотках. Бо їхня робота потребує дуже витончених видів розпізнавання структур. Так? І коли думаєш про цей високотехнологічний світ, то треба дивитись на те, на що точно не зможе робити технологічний світ. Далі поговоримо, що саме, да? Теж з вами розберемось. Яка опора має бути? Що 100% ви вже проговорили, і я дуже рада, бо я спочатку такий скрінінг зробила, да, що ви думаєте, ваших думок. Я дуже рада, що це звучало, що треба орієнтуватись на те, які на сьогоднішній день, в принципі, є професії, які професії, як вони змінюються, да? Тобто як ці професії взагалі формуються, які є, як створюються ці професії, це 100% треба розуміти, да? Також треба розуміти свої інтереси, розуміти, хто я, мої здібності, в чому я можу бути найкращим, які мої якості можуть принести найбільшу користь державі, світу і так далі. Тобто, як мені обрати ось ту свою професію, саме свою, щоб бути успішним. Да? Ну і, звісно, те, що ви проговорили, відслідковувати тенденції ринку праці для потреб світу. І давайте про кожну тепер трошки більше поговоримо. Формула вибору професії. Всі ви вже з цією формулою знайомі. У нас навіть була з вами і лекція в рамках нашого проєкту «Свідомі обирати. Хочу, можу, треба». Да? І багато, я впевнена, в закритих групах над цим працювали. Скажіть, будь ласка, чи знайшли ви вже ось ту межу, да, де там ваш успіх, яка ваша формула вибору професії, що там той за вибір, да? Чи розглядали ви вже цю формулу, чи активно ви над нею попрацювали, будь ласка, можливо, найкраще, якщо ви голос скажете, а ні, то пишіть в чаті, чи розібрались ви з цією формулою вибору професії? Настя пише, що попрацювала, знайшла. Так, Анна? Сахлом, я довго працювала над цією формулою, тому що вона, я би не сказала, що вона занадто проста, і я змогла її вирішити. Але у мене є плани, які, куди я можу вступити і ким я можу стати. Хоча я все ще не 100% впевнена, тому що мої смаки і вподобання міняються, і знову ж таки, все, що я можу, також може змінитись. Тому, можливо, я зможу зробити правильний вибір у виборі професії. Дякую, Анна. Анна, я дуже рада, що ви сказали таку штуку, що багато всього написала, є така певна, да, перелік навіть. І що ж все-таки обрати? Ось це, що ви багато написали, ваших вподобань, ваших хочу, можу і так далі. Ребят, в наш час це просто подарунок життя, подарунок долі, там не знаю чого. Тому що, дивіться, якщо прогнозується, що ми за своє життя, можливо, нам прийдеться змінити 4-5 разів наші професії, та, то... якраз у вас ось цей перелік ваших хочу, вподобань ваших можу, ваших здібностей. Якраз це просто ви подивитесь спочатку, ага, по пріоритетності. Що мені зараз? Хочу себе спробувати ось тут. Вперед, ідете, пробуєте і робите. Далі наступне. Да? І у вас так ви постійно можете щось. А ще ми з вами ж подивимось зараз, як створюються професії. І ви побачите, де ви там можете свої ось ці різні-різні вподобання, різні-різні здібності, як ви їх можете поєднати в рамках однієї професії. Угу. Так що це дуже класно, тому не намагайтесь прямо, от прям, от хочу, от прям в одне, щоб це отак от прям в одному виглядало, все прям так скласти в одну корзинку і супер. Та нашу, ж можна бути різним сьогодні і там це попробувати, завтра ще попробувати, третє потім ще попробувати. Знайти те, що надихає, можливо, потім свою справу відкрити, де поєднаєте ці всі напрямки і скажете собі, вау, як класно, що я таку штуку зробила. Там ще одна ручка піднімалась, Софія, по-моєму, була, да? Якщо я не плутаю. Або хтось, можливо. Так, я була, я хотіла лише сказати, що
бачила цю формулу не раз і пробувала її опрацювати, проте для себе так і не визначилася, от яка моя формула цього успіху. Слушно теж кажете, що ніби так дивишся на цю формулу, ти в чаті пишеш, що опрацьовували, вирішувала, розуміла для себе. Ніби так дивишся, ой, ну все ж так просто. А як починаєш писати, то ось, ось такі якісь певні загвоздки. А яку саме? Ребят, не шукайте саме одну. Ви не обираєте професію раз на все життя. Ну, це 100%. Зараз є можливість йти за своїм натхненням. І якщо ви йдете за своїм натхненням, то ви навіть собі не уявляєте, які потім нові горизонти вам будуть відкриватися. Головне, що ваше натхнення, там, де ви врахуєте ваші інтереси і ваші бажання, дасть вам можливість складні часи пережити в своїй справі. Ті, коли не буде виходити, коли рутина буде вам просто злити вас, та? Ось для цього це буде ваше хочу, вам буде цікаво, і ця цікавість вас буде вести, відкривати далі, далі, далі. Але не шукайте там, от там, де успіх, не шукайте там прям одного magic назви професії. Радійте, якщо там у вас 3, 4, 5 можливих варіантів, і просто їх пробуйте. Отак, як хто в нас там сомельє, хто в нас там баристи, хто там в нас іще, ті, що пробують. Вони ж все пробують, а потім дають свій, так, тут ось так, тут такі нотки, це виглядає ось так. От і ви так само. Ваша основна задача, те, що ви напишете, максимально попробувати в дії. Тому що коли ви спробуєте в дії, ви побачите, чи то вас надихає, чи не надихає, так? Чи ваше, чи не ваше. Так. Ще, можливо, якісь спостереження щодо формули вибору професії? Я би сказала, тут саме основне, що ви тут розберетесь зі своїми сильними сторонами, з тим, що у вас виходить найкраще, і своїми бажаннями. А от тепер ви ще доєднаєте те, що потрібно ринку. Да? І от ми далі зараз перейдемо на формулу вже створення професії. І ось там цей компонент, ринок праці, ми без нього ніяк, да? Ніяк не вийде не враховувати цей компонент. От я хотіла запитати вас, чи відомі вам ось такі професії? Людина-будильник, лектор, розв'язник льоду, сплавник, ліхтарник, телефоністка, щуролог, хлопчик для биття. Я завжди, до речі, думала, що хлопчик для биття – це просто жах. А виявилося, що існувала така професія колись. Мозольний оператор, навіть таке було, ломовий візник, друкарка, чистильник взуття, бабка-повитуха, сажутрус. Тобто це всі ті професії, які були зроблені під потребу ринку. До речі, лектор, як ви думаєте, що це за така професія? Її зараз не існує, підказує. Саме в тому вигляді, в якому вона тоді існувала. Раніше. Ну, взагалі, я раніше думав, що лектор – це людина, яка проводить лекції, або яка, можливо, в чомусь направлена. Це я так раніше думав. Тепер розумію, що, напевно, не так. Ага, дякую. Так, і ще, можливо, в когось якісь є, да, припущення щодо цього. Той, хто читає лекції, да, теж пишуть в чаті. Так, той, хто читає ніби лекції, да? Але це трошки про інше. Лектор, зараз є лектори, які читають лекції, але в той час лектор – це була людина, яка на виробництвах, там, де монотонна робота і велика кількість робочих, та, і вони зранку до вечора сидять за своїми станками, то там знаходилась людина, яка читала цим всім працівникам газети, журнали, розповідала певні новини. Ось така була колись професія лектор, так? Це в промислові часи, бо тоді була така потреба. Людина-будильник так само, щуролов, телефоністка. От яку би професію тут не взяв, тобто дійсно дуже відчувається потреба ринку. Але ж в кожній цій професії ще й була інша сторона – це те, що людина вміє робити, і те, що вона хоче робити.
От, наприклад, хтось, можливо, якщо взяти ту ж професію лектора, можливо, це була людина, якщо взяти так, да, яка любила читати, любила ділитись інформацією, і вона себе знайшла саме в такій професії. Да? Кого можемо взяти? Кого? Друкарку. Да? От зараз взагалі, боже, я ще друкарок пам'ятаю. А зараз що це взагалі таке друкарка? Навіщо вона потрібна? Ми всі з вами друкуємо, сидимо і в телефонах, і в ноутах, і так далі. От, тобто я хочу так, щоб трошки підвести вас до тої думки, що дійсно є потреби ринку, є потреби світу, але є і наші власні інтереси, те, що ви дуже слушно зауважили на початку нашої зустрічі, що їх теж треба враховувати, обов'язково. І ось та формула вибору професії, яку ми з вами бачили, ось те «хочу, можу», це, в принципі, теж десь про наші інтереси. Ми можемо їх просто закопати, ну, якби не брати до уваги, а побігти за грошима і робити тільки те, що світ зараз нам говорить, диктує, да, що там популярно, щоб побільше заробляти, але нас надовго не вистачить. Або професія зміниться, або ще щось, і нам все рівно треба буде рухатись далі. І тому дуже класно, якщо у нас є наші інтереси, наші бажання і потреби ринку, того, що хоче і потребує світ. І саме ці потреби, вони, в принципі, і створюють професію. І от є три таких формули, як професія створюється. А є нова потреба, є нова професія. Да? Була потреба в цьому лекторі, який сидів і там читав ці журнали, газети, щоб люди не засинали за своїми станками, наприклад. Да? Оп, з'явилася нова професія. Ну от можемо взяти тут теж такий приклад, є як потреба організації в підтриманні стосунків з групами людей з різними. Да? Ось і, будь ласка, у нас є стосунки з громадськістю, піар. Да? Тобто це і написання статей, це і в пресі, да, заявити про себе, це і комунікація внутрішня, це і комунікація зовнішня, це і клієнти, що говорять про компанію, да, або про послугу, яку компанія представляє, в тому числі про послугу. Да? Тобто є потреба світу в якійсь професії, з'являється нова професія. І знаєте, зараз, якщо подивитись там, боже, такі назви, стільки всіх цих професій, вони всі так по-різному називаються. В принципі, кожна назва, вона десь просто говорить про те, що це за професія, скажімо так. Та? Тому назв точно не суть, не дуже звертайте там, ой, я не. Ні-ні-ні, стоп, ви не, а розберіться в сутність цієї професії. Про що це, так? Давайте подивимося ще, які варіанти, як створюється ще професія. Це тоді, коли є традиційна професія, да? Але є певні різні спеціалізації, які відокремлюються. От раніше був там, що в нас там був, архітектура та дизайн. Да? І це було про приміщення і про екстер'єр, інтер'єр. Да? А тепер дизайн – це далеко не тільки про це, да? Якого у нас зараз тільки типу дизайну немає. У нас є дизайн одягу, ландшафтний дизайн, веб-дизайн, графічний, будь-який дизайн. І ще попереду нові види дизайну. Тобто це коли в рамках певної професії з'являється просто своя окрема ще додаткова спеціалізація. Дивіться, для чого нам потрібні ось ці з вами формули створення професії. А, наприклад, вам подобається той же дизайн, так? І ви можете як відчути, який саме дизайн? Будь ласка, що вам цікаво? Які журнали ви любите дивитись? З інтер'єрами? Ну, пані, тоді зрозуміло, що це ваше коло інтересів. Або вам подобається, ви все своє дитинство там, не знаю, з Лего башні будували, міста будували. Ну, то тоді швидше за все, що це до архітектури або дизайн екстер'єру, да, в тому числі. Тобто, або ви просто малювали і там якісь логотипи створювали для класу, для, там, для школи логотипи створювали, то це тоді веб-дизайн. А можливо, ви надавали об'єму малюнку, то тоді це 3D-дизайн. А 3D-дизайн ми можемо з вами де завгодно зараз використовувати. Да? Тобто це такі зараз об'ємні речі,
Тобто, якщо подобається малювання, щось таке, ви одразу можете дивитись, яка з того може бути професія, а далі спеціалізація, вже вона сама до вас прийде, коли ви почнете пробувати. І ви відчуєте точно, що ви йшли за бажанням, але щось не так. Да? Там, подобався інтер'єр, я попробував, ну ні, щось так замілко виходить. Ні, щось мені подобається більше розрахунків робити. Ну попробуйте тоді екстер'єр, да? Попробуйте архітектуру. Попробуйте взагалі проєктування, конструювання. Да? Наступний у нас крок ще, як можуть створюватись професії. Це коли нова професія утворюється на стику декількох професій. І ось тут теж от те різноманіття ваших інтересів теж якраз сюди дуже класно підійде. Тому що якщо ваші інтереси, вам здається, що вони такі, знаєте, різнобічні і такі, ніби навіть їх важко поєднати, то вони прекрасно можуть бути поєднані під потребу ринку в якусь нову певну професію. І обираючи ось цих чотирьох, наприклад, да, от, ваших бажань таких різнопланових, навіть обравши одну, ви потім побачите на стику, що може підтягнути з тих трьох ваших іще додаткових бажань і ваших вмінь. Ну, от як приклад, да, щоб розібратись. Дивіться, було колись окремо IT, була колись окремо реклама, був окремо піар, був окремо маркетинг. Що ми зараз на сьогоднішній день з вами маємо? SMM. Зараз без SMM-щика не існує ні одна нормальна компанія. А як можна без соцмереж, без спілкування в соцмережах, як можна... Так, без цього вже світ не існує. Да? Люба компанія, вона має там бути, і, бо там найбільша кількість клієнтів. Бо зараз у нас рекомендаційний маркетинг основний, правда? Це ось вам приклад. Да? Зовсім різні, от ніби здавалось би. Маркетинг, IT. А вони дуже подібні. Да? І ви зараз, це вже абсолютно не новина, ви це вже дуже гарно відчули. Візьмемо ту ж психологію. Була собі окремо психологія, з'явився бізнес. Так. Виявилося, що в бізнесі теж щось там психологія для чогось може бути потрібна. Менеджмент, та ж логіка, аналітика, от ця спорту, конкурентна спроможність, та ось ця яка така бізнесова. І що в нас виходить? Коучинг. От ми це все поєднали, бо в чистому вигляді психолог в коучингу, йому буде просто некомфортно. Да? А той, хто дотичний до бізнесу, чому би ні? Да? І от вам приклади з поєднанням. Коли на стику різних професій народжується одна під потребу ринку. Так, скажіть мені, будь ласка, наскільки вам відзивається те, що ви почули про створення професії, і які є ідеї щодо поєднання формула вибору професії і ось ця формула створення професії. Можливо, якісь ідеї у вас вже прийшли, спали на думку, можливо, хтось чимось хоче поділитися. Давайте, Віталій. Ну, загалом механізм створення нових професій зрозуміло. І ось, наприклад, навіть можна з назви нових професій дізнатися, тобто які, так мовити, походи вони звідки. Наприклад, ну, біоінженерія зрозуміла, біологія та інженерія, ну, так само, біотехнології. Ну, це, так мовити, узагальнення до біоінженерії. І, чи, наприклад, ну, і, наприклад, ті самі приклади, які ви надали. Ну, тобто навіть по назві можна зрозуміти, від яких професій походить. Да, Віталій. Да, дуже класне таке резюме. І тому абсолютно, ребят, не боїмось цих, боже, по професії майбутнього. Ой, нові назви, ой, взагалі, що це, про що це, а як буде? Спираємось на себе і думаємо свої ось ці сильні сторони, як ми можемо на користь, звісно, свої інтереси, і також врахувати користь держави, користь світу, що там, як це поєднати. І тоді ось та формула вибору професії, вона стає такою, да, 3D, об'ємною вже для вас. Угу. Ще, можливо, хтось щось, якісь думки з'явилось?
Тоді рухаємось далі. Тепер я хотіла би трошки більше все-таки поговорити про нашу Україну і про користь нашої держави, да? Що там відбувається. Ви трошки вже сказали і озвучили щодо військових, яких не вистачає, щодо психологів, да? Тобто психологічних служб дійсно не вистачає. Да? І от ми зараз в такий, бачите, непростий, складний час живемо, але я точно хочу вам сказати, що якщо в цей час ви спіймаєте і зрозумієте, як бути на хвилі, на гребні волни, як бути на хвилі, да, коли всі ці зміни відбуваються, і як користатися цими всіми можливостями, ви в будь-який час і в будь-якому місці справитесь. Бо наша основна задача, пам'ятаєте, гнучкість, адаптивність і як скористатись тими можливостями, які створюються на сьогоднішній день. Да? І ми бачимо, що тенденції які, на що звернути увагу? Звісно, на безпеку. Зараз у нас в країні така ситуація, що все, що стосується безпеки, воно дійсно буде, всі професії, що стосуються безпеки, вони будуть на коні. Да? І тому, якщо вам подобається там кібербезпека, там і так далі, розгляньте цю можливість, чому би і ні. Як розглянути? Як це розглянути? Ребята, ніхто вам на тарілочці це все не принесе. Тобто ви просто коли почули, що ага, безпека, да? Ви починаєте шукати, що це за безпека, що там є, що це за така галузь, які там є підгалузі, які там є діяльності, сфера діяльності, чим вони займаються, який там предмет праці, да? З чим там контактують. І тоді і все це, що ви знаходите, ви приміряєте до себе. Ага, так, стоп. А мені взагалі подобається з машиною постійно сидіти, да, з ноутбуком, там, постійно там в програмах. Ну ні, мабуть, ні. А що я хочу? Ага, хочу з людьми контактувати. Значить, ви тоді шукаєте такі напрями, де в безпеці є контакт з людьми. Да? І це є описи професій. Люба професія має свій характер. Да? Якщо коли ми тих, хто був на типах темпераменту, на моїй лекції. Ми там з вами говорили, що кожної професії є свій характер, є свої нюанси. І наша основна задача – це, знаючи себе, подивитись, який там характер тої професії і наскільки ви співпадаєте, наскільки воно вам по душі – контактувати, спілкуватись, або навпаки сидіти зранку до вечора за проєктами, працювати з 9 до 6, бо саме так це по-іншому не виглядає ця професія. Чи вам навпаки подобається фріланс, так? Тому на отак от прям стало, що о, цілий об'єм інформації є, так не спочатку ви знаходите, потім те, що знайшли, ви пробуєте, так як шведський стіл. Перший день я не знаю, як ви, але в мене є така штука. Ну, взагалі, я люблю, коли кудись приїжджаю, що там, де шведський стіл, на сніданок спостерігати за снідаючими. Да? Хтось іде і кладе собі лише круасанчик, хтось іще щось, хтось навпаки накладає на тарілку багато всього потроху, а на наступний день вже бере тільки те, що йому сподобалось. Ну, тобто в кожного своє, але зміст основний який? Пробувати. Без пробувати нічого не буде. Тепер дивіться, ця тенденція від глобалізації до локалізації. Про що це? Про те, що, бачите, ми стикнулися. Проблема газу, проблема інших ресурсів. Та? Найкращий варіант мати це все своє. І ми поступово, у нас буде складатись в це гроші, зараз ми ще поговоримо про це трошки більше. Звісно, пришвидшення автоматизації, енергетична свобода, та? Безпека. Тобто ви це все зараз бачите і спостерігаєте. Це все відбувається зараз на ваших очах. І ми можемо з вами подивитися. Безпека, професійні військові. Як ми вже говорили, хтось з автоматом може, а хтось може в галузі IT займатися кібербезпекою. Хтось може сайти взламувати і так далі. Та, будь ласка, це все можна опановувати. Да, і таким чином допомагати. В кожному свій фронт. Та? Також дизайнери. От здавалось би, а там теж потрібні дизайнери. Люба промисловість зараз без дизайну теж ніяк. Маркетологи. Галузь психологія, та, IT. IT зараз потрібна в кожній галузі. Медицина, будівництво та архітектура, енергетика.
я думаю, що це ви все зараз відслідковуєте і дуже, дуже раджу приміряти це все на себе, бо зараз час, він складний, але зараз час дуже великих можливостей. Зараз можна пробувати все. Зараз відкриті двері і можливості широченні і величезні. Так. І от якраз те, що ви говорили, знати, які професії вже є на сьогоднішній день. От давайте подивимось, про які професії ви взагалі нічого не знаєте з цього переліку. Це, звісно, я взяла маленьку, таку маленьку, малесенький перелік лише того, що є вже на сьогодні, але досить нове. І те, що буде 100% далі і далі розвиватися. Технік сонячної енергетики, технік вітроенергетики, розробник програмного забезпечення, спеціаліст цифрового контенту і так далі, і так далі. І ви можете ще так само, а навіть доповнити цей перелік і самі також, так? Але пам'ятайте, за кожною цією професією стоїть певний характер праці, стосунків і так далі, які ви приміряєте під себе, наскільки він вам підходить. Угу. Так, чи є тут питання щодо цих професій, які вже існують сьогодні? Давайте, Анна. Я шукала, я пробувала шукати будь-які професії, які на сьогоднішній день існують, але у мене є занадто мало інформації. Можливо, ви скинули посилання про ці професії, або у вас є якийсь посібник? Добре. Зараз я... так. Посібник. Дуже гарне запитання. Я, мені здається, я пам'ятаю сторінка, якою я дуже часто, зараз я спробую дуже швидко. Є певний сайт. По-перше, є атлас професій. Це 100% ви там можете познайомитися з тими професіями, які прогнозується, що з'являться до 2025 року, тобто атлас професій, це номер раз. І ще, мені здається, це був профорієнтатор інфо. Якщо не згадаю, то я думаю, що Оксана просто потім додасть в конспект, да, який ви отримаєте, хто сьогодні присутній, да, ми це питання вирішимо. Можемо додати всю потрібну інформацію, надішлати мені пізніше посилання, і чудово. Ми її завантажимо на сайт. Угу, чудово, тому що от саме та сторінка, за яку я зараз говорю, якщо мені буде в телефоні. Да, да, профорієнтатор інфо. Мені подобається вона чим? Тим, що тут є у нас і певні тестування, і це все взагалі купа всього, але саме основне. Тут у нас є професії і опис професій. І прямо в алфавітному порядку. І ви можете отак от з більшістю з професій познайомитись саме на цій сторінці. Так що я її додам. І в чат теж її напишу вам сьогодні. Угу, трошки пізніше. Так. Дивіться професії, що скоро з'являться. Поки ви знайомитесь з цим списком, я йду в чат і пишу вам сторінку. Угу. І ви можете вже свої якісь, да, спостереження сказати щодо професій, які з'являться. І можете навіть відслідкувати, чому вони з'являться, теж цікаво, да? Угу. Так, Поліна, давайте. Можете, будь ласка, більше розповісти про професію організаційний войнівник? Зараз. Так, організаційний руйнівник. Із-за того, що зараз тенденція великих компаній йде до зменшення, тобто зараз час більше за локальними компаніями і невеликими компаніями. Така людина, яка от професійний руйнівник, її задача – це подивитись на цю компанію і зробити так, щоб зруйнувати ту структуру, яка зараз існує, але на користь компанії, так, щоб це принесло, дало новий виток розвитку компанії. Ось так, професійний руйнівник. От дуже простими словами. Угу. Полін, зрозуміло?
Так, дякую. Дякую, Анна. Хто такий оператор сміттєзвалищного черв'яка? Це йде мова про те, що занадто багато сміття. І черв'як – це така, як типу машина, да? І цей оператор, який заїжджає, да, на прямо ці сміттєзвалища і переробляє це сміття на певні потреби. Я от точно вам не скажу, можна попробувати забити, пошукати, да, про цю професію, ви знайдете вже більш детальний опис. Але те, що я 100% пам'ятаю, це те, що це переробка, але там ще не тільки переробка, а ще й знайти щось потрібне з цього сміття, саме певний якийсь вид. Угу. І ще запитання? Є? Нема? Так, тоді зараз будемо рухатись далі. Ага, так, Олександр, Іван. Давайте, хто перший? Давайте Олександр, а потім Іван тоді. Угу. Олександр? Добре, хто такий координатор гнучкої безпеки? Так, координатор гнучкої безпеки. А, координатор не гнучкої, а міської безпеки. Координатор міської безпеки, неправильно вас почула, це та людина, яка координує, ну, ми ж йдемо за високими технологіями попереду, да? У нас роботи і так далі, і це та людина, яка буде координувати і загальну безпеку, враховуючи і роботи, і люди, які дотичні до цієї сфери. Так, будь ласка, Іван. Я хотів сказати, що імплантація мозку – це, напевно, ну, не дуже. По-перше, це етична сторона. Я думаю, всі, хто були там на лекції по мінімізках, це ми там також про це роздумували. Ось, по-перше, етична частина, по-друге, це дуже складно сполучити всі нерви. Ось так. Згодна з вами, і, до речі, в описі цієї професії саме так теж і написано, як ви кажете, але час іде до того, що щось там придумається, і така штука буде. І щодо етичного питання, дуже класно, що ви теж це помітили. Тут в мене, по-моєму, не вказано, але є навіть теж в майбутньому така професія, як... Вона, по-моєму, чи консультант з етики зветься, чи експерт з етики, ну щось таке, але етика там мається на увазі саме ось це етичне питання щодо імплантації органів, щодо ну, от, да, цих моментів. Тому така професія, бачите, теж от скоро виникне, теж буде. Угу. Ще, можливо, якісь питання? Ну, от я вам в чат написала профорієнтатор інфо. Ви там побачите те, що вже є. А також от шукайте, дивіться, багато з'являється інформації, її дуже багато є, але основне ви шукаєте, пам'ятаєте, що характер професії і ваш, чи вам це цікаво, чи ні, чи співпадає це з вами. Угу. Ольга, будь ласка. В мене взагалі два запитання, але, мабуть, більше мене цікавить фармацевт хендмейдер. Я собі трішки не дуже уявляю, як це, ну, як це взагалі буде. А, ну, експерти кажуть про те, що з-за того, що ми всі з вами індивідуальні, то час, коли ми приходимо і купуємо просто вироблені кимось таблетки, да, з певною інструкцією в коробочці, ну так, як ми звикли, да, що він трошки відходить в минуле, бо... Нам потрібні з вами вже індивідуальні рецепти. І от якраз ось цей фармацевт хендмейдер під особистий стан нашого організму виробляє і кладе одразу те, що потрібно саме нам. Ось тому це фармацевт хендмейдер. Угу. Ще, можливо, якісь питання? Бачите, у нас тут гід по космосу з'являється. Ну, теж зрозуміло, бо зараз це поїздки, як там це зветься, ну,
тобто освоювання космосу, да, воно туризм космічний. О, згадала. От він все вже. Він не всім доступний, звісно, але ми вже до того підходимо. А якщо є туризм космічний, то як ми будемо без медсестер та лікарів у космосі? Не будемо, це теж, бачите, оп, і з'являється. До речі, дуже багато буде нових професій, пов'язаних з геронтологією. Це процес старіння, да? Ми зараз з вами живемо в такому віці, де можна спокійно жити, там вже вчені доказали, що наш організм може існувати, можете мене поправити, понад 140 років навіть. І це значить, що вік перебування нашого з вами тут, творіння, розвитку, користі для суспільства, він значно збільшується. А значить, отже, треба буде то, ті люди, які будуть допомагати нам правильно старіти. Да? Старіти повільно або взагалі відтягнути цей процес старіння. Тому це теж буде така актуальна штука. Угу. Так, йдемо далі. От щодо роботизації. Звісно, що технологічний процес, він завжди вбиває певні професії. Да? От пам'ятаємо, людина будильник, і будильник у нас в телефоні, пам'ятаємо друкарку, і себе тепер згадуємо, те, що ми зараз з вами друкуємо сюди, що ролова того ж самого. Навіщо? Є яди, є певні інстанції, які можуть цим зайнятися і так далі, якщо таке вже така штука є. Дивіться, хто точно виживе? От точно виживе. Творчі професії, бо креативних людей ніяк не замінює. IT-спеціалісти, що працюють штучним інтелектом. Да, Іване? Ну так, багато можу сказати, що там вже є нейросіть, яка малює, але треба зазначити, що вона тільки повторює щось, що вже було. Mm-hmm. Ось, вона не зможе створити щось зовсім нове. Ось, і тому, можливо, там якось нейросіть може генерувати якісь там геніальну структуру, але основне все одно будуть робити люди, бо все-таки так, творчі професії – це, якщо вже щось буде таке, то це, якщо буде творчий інтелект, то це вже більше наближається до якогось там термінатора, щось таке. Так, звісно, але тим термінатором теж спочатку треба було, щоб хтось управляв і так далі, да, якщо ми так в фентезі йдемо. Тому точно те, що у нас наші емоції, емпатія наша, да, певні цінності, наукові дослідження і так далі, це точно ніхто ніколи не замінить. Так, Віталій? Я, наприклад, стосовно робота, що малюю. А, наприклад, Іван, якщо робот буде комбінувати тисячі малюнків або навіть всі існуючі малюнки і картини, і буде їх поєднувати у різноманіття, і те, що він намалює, це можна буде назвати креативністю чи ні? Навряд чи. Хоча можна про це дуже довго говорити, бо все-таки також люди також видумують. Це можу сказати те ж саме, але не те ж саме. Якось так. Те саме, але не те саме. Так, згодна, десь щось є в цьому. Тому що ми ж теж з вами можемо там подивитись купу картин, да, купу певних малюнків і щось згенерувати своє. Але що це, скажімо, народжене буде суто нами, да, якщо це робот, ну там дуже мало шансів. А щось народжене суто нами, це так. Да. Анна, ви руку піднімали? Так, я хотіла додати про те, що людина, коли людина щось створює, то вона щось відчуває. Тобто її емоції, вони, в принципі, передаються на картині або в творчості. Якщо це буде робити робот, то він, скоріш за все, не зможе передати те, що він хотів передати людям. Тому це просто буде як робота, яку він зробив. Угу.
гарне спостереження щодо емоцій, тому що емоції – це суто наше, 100%. Це ніякий робот настільки щиро ці емоції відчути, відтворити, він точно не зможе. Тому керуйтесь тими професіями, в яких є індивідуальність. От там, де є індивідуальність, то у вас не буде конкуренції ніколи. Та, вона теж, можливо, буде видозмінюватись. Але це не механічний процес. Так. Знаходьте себе, реалізуйте свій потенціал, незалежно від того, як зватиметься ваша професія, та робіть цей світ кращим. Да? В принципі, це те, що ми зараз якраз з вами і сказали, що це основне, от ваша індивідуальність і що ви з цим зробите. А вже назву, яка різниця, як це буде називатись, так? І як це буде поєднано. Головне – зрозуміти певні тенденції, і ви завжди будете на коні. Ось ця формула вибору професії, як професії створюються, ви все чітко-чітко відчуваєте. Тому керуючись ось цим і звіряючи характер професії з тим, як ви того хочете, чи це вам підходить, ви 100% будете завжди поза конкуренцією. Так, що нам пише Олександр? Я вважаю, що наскільки б не було досконалі роботи, вони ніколи не дійдуть до психологічного рівня розвитку людини. Так, я тут з вами дуже згодна, Олександр. Ребят, давайте, які є запитання, які є спостереження, що ви хотіли знати детальніше, да? І будемо підводити підсумки, бо в нас вже час потрохи, так швидко з вами час пролетів, з вами дуже цікаво, так, Іване? Так, я хотів сказати, що коли ми зробимо вже іншу людину, я про це дуже часто казав, коли всі розказували, що людина – це вже майже Бог, це король природи, а я казав, що людина стане королем природи тільки коли вона створить свій вид, свій планету прямо з нуля. Ось. І тоді вже можна сказати, що людство прямо стало матінкою природи, там, володіло силою природи. Так, десь так. Так воно і є. Тому тоді ми можемо себе назвати дійсно творцями. А поки що ми можемо створити те, що нам допомагає, те, що нам служить. І, звісно, воно десь буде там замінювати певні види нашої монотонної роботи. Для чого? Щоб звільнити нам цей творчий процес, процес творіння, створення чогось нового. Це і основна мета цієї ж роботизації, технологічного процесу. Полегшити ту монотонність або забрати у нас її заради чогось іншого, в чому ми точно можемо бути кориснішими. І ще я хотів сказати, що це точно не очікує у найближчому майбутньому, бо зараз роботи дуже-дуже дорого коштують. Ось, і напевно буде просто вже дешевше найняти великим компаніям там десяток, чи може навіть сотні людей, ніж одного робота. Так, Іване, слушно ви кажете, бо зараз навіть є такі країни, да, де не ставлять роботів на монотонні роботи, тому що є в даний момент велика кількість мігрантів, які значно дешевше оцінюють свою роботу, да, ніж купити одного робота і потім його обслуговувати і так далі. Тому це в такій великій перспективі. Але для того, щоб ви не переймалися, що у вас є конкуренція в вигляді там штучного інтелекту, будь ласка, завжди пам'ятайте ці свою індивідуальність і де вона може бути примінена. Тобто ці професії, які точно ніхто ніколи не змінить. Професії, які вже на грані, так сказати, їх скоро не буде, ви теж це все знаєте. Наприклад, касири. Да? Ви бачили, що де касири? Касири зараз, вони є, але вже скільки є кас самообслуговування. Тепер дивіться, певний час назад для мене було таким нонсенсом, коли ми за кордоном в європейських країнах під'їжджали для того, щоб заправити свою автівку, да? А до нас не підходив, не було навіть людини такої, яка би обслуговувала на цій станції, да, щоб нам допомогла заправитись. Тому що це вже робилось автоматично. У нас ще це все є в нашій країні, да? Ще багатьох є, але це вже те, що зникає. Пам'ятаєте кондуктора в
вони ще є. Але давайте подивимось в Європі, ті, хто знаходиться зараз в Європі. В принципі, навіщо? А, да? Тобто технологічний процес він постійно витісняє. От, хто ще у нас там? Архівариуси, бібліотекарі, це те, що вже прям-прям, от-от-от. Певні, до речі, певні функції теж можуть зникнути у професії. Наприклад, юристи, да? Така більше, або юристи, нотаріуси, да? Більше така прогнозована якась робота з паперами, з документами, вона теж, можливо, буде замінена, да? То не буде такої вже потреби. Потім що ще, давайте подумаємо. А, пам'ятаєте, у нас там були професії, які зникли? Телефоністка, да? А давайте згадаємо оператори кол-центру. Раніше в банку телефонуєш, ти спробуй туди дозвонитись. Да? А зараз хто? Боти відповідають, в чатах відповідають і так далі. Технологічний процес не спить. Але, ребят, хтось цей технологічний процес створює, хтось цим всім заправляє. Тому мій такий, знаєте, посил до вас, що знайдіть просто те, що ви можете створювати, знайдіть те, що вам цікаво, і будьте до того дотичним, проявіть там свою індивідуальність. І тоді вам точно ніякі роботи, ніякі, знаючи себе, чого вам боятись. Угу. Конкуренції там точно вас ніхто не замінить. Ага, Іване, ви руку тримаєте. Чи це ви просто не опустили? Ага, зрозуміло. Забув вмикнути. Нічого. Ребята, давайте, які є питання, так, можливо, ще лишились, можемо трошки з вами ще поспілкуватись. Я тоді поверну на те, що я дуже хочу, щоб ви пам'ятали. Ось на оцю штуку. Це те, що завжди буде в цей час бані, світу та й далі. Зміни все пришвидшуються. Якщо у нас світ ВУКа, да, проіснував там, ну, чи більше, да, там скільки там, 20 років, да, по-моєму, то бані, ми не знаємо, може і через 5 років щось знову зміниться. Все постійно змінюється. Так, Івана? Я тут якраз почав думати, що всі ми помиляємося, і ось. І тут, напевно, багато думають, що машини не помиляються. Але це не так. Вони на бета-тесті дуже багато часу помиляються, там щось не те роблять, як щось дивне дуже. Ось тільки після дуже довгих калібровок вони стають так точними. Але ж ті калібровки хтось має теж відточувати, допомагати, так, розробляти. Так, для того, якщо хтось би хотів сказати, що але ж роботи ніколи не помиляються, ось. Так, помиляються. Помиляються, дякую, Іване. Віталій? Дивіться, я це вже почав, наприклад, коли працював, де ще досі продовжую працювати, коло хочу, потрібно та змію, то коли я дивився тенденції майбутнього, там казалося, що період напіврозпаду навичок зменшився, тобто в середньому від 5 до 6 років. Чи вірно це? Ще раз, період розпаду в мене ще... Напіврозпаду навичок. Навичок. Угу. Да. Ну, я можу тут сказати свою власну думку, що всі навички, які ми опановуємо, да, це ж наш досвід. Навички без досвіду не приходять. І якщо в нас хоча б якась навичка вже була опанована, а ми нею зараз не користуємось, але вона все рівно наша. І якщо потрібно, ми її все рівно відновимо. І навички, просто коли змінюється світ, то якісь навички стають пріоритетнішими, які ми найчастіше використовуємо, і які нам найбільше допомагають. Але ми інші навички ми теж не відкидаємо. Все те, що ви напрацювали в процесі досвіду, це ваше. І воно вам може знадобитись, навіть не знаєте, коли саме. Тому не орієнтуйтесь там період розпаду, не розпаду, що там. Да? Ви просто дивіться, що зараз актуальніше, яку навичку. Да? Ми говорили з вами самі, актуальні навички зараз ось вони. Угу. Це наші основні зараз навички, над якими нам треба активно працювати. Ну, саме ви ж бачите, що це
soft skills, так? Те, що стосується soft skills. Бо саме soft skills, вони нам допомагають опановувати професійні навички. Бо професійні навички, так, вони сьогодні да, одні, завтра в іншій професії вони інші потрібні, і ще в іншій, ще. Да? От, наприклад, з професійних навичок, а, ну, от, зараз все настільки стає IT, що ну, ми теж, це така навичка, яка колись була там винятком, тепер це в кожного з нас з вами є. Віталій, я не знаю, чи я правильно зрозуміла ваше питання і чи відповіла так, та, як ви та, чи отримали відповідь. Але... Ну, я думаю, що під терміном період напіврозвитку навичок мається на увазі час, за якого певна навичка буде цінуватися та буде затребувана на ринку праці. А ви це можете під тенденції ринку дивитись, як розвивається світ, і ви це можете бачити, що потрібно зараз. Та й тим більше, я думаю, включаючи сфери, які будуть розвиватися, то навички в даних сферах будуть затребувані більше, ніж 6 років, та й 12. Так, так, це теж таким, така штука може бути, і я би тут більше орієнтувала саме, як рухається світ. Все швидко змінюється, тому так і говорять. Бачите, я ж кажу, за світ бані, да? Зараз це таке вже зараз новеньке-приновеньке, а ще навіть не знайдено, як з цим бути, але вже говорять про те, що ми не знаємо, скільки це проіснує. Воно вже хоч би дуже зміни пришвидшуються. А якщо пришвидшуються зміни, то нам щось нове потрібно буде опановувати, щось. Тому у нас йде швидко адаптуватись, переорієнтовуватись. Це теж така навичка, яка нам, ну точно вона найближчі, я не знаю, скільки років, вона нам на годі стане. Угу. Ну що, ребят, будемо потрохи завершувати, бо вже у нас час, да? Я тоді хочу ще раз звернути увагу на ось цей слайд, що у вас є якісь цікаві ідеї, ви хотіли би ще щось обговорити, якісь спостереження, якісь є запитання. Ви завжди можете писати мені на пошту, знаходити мене в соцмережах. Я не активно пощу там щось в соцмережах, але що я точно роблю, це я завжди відповідаю на звернення, які надходять до мене. Тому буду рада чути вас, бачити, в разі виникнення якихось питань, можливо, якихось ваших вагань, де треба щось підказати, можливо, просто вам відзеркалити, на щось разом подивитись. Завжди, будь ласка, звертайтесь. Дякую вам за наш сьогоднішній такий діалог. Та? Ви насправді круті, ви знаєте, ви орієнтуєтесь. Основне, будь ласка, трошки додайте впевненості. Знайте, хто ви, і просто шукайте, щоб скласти цей пазл, шукайте... Де ви найкраще можете це примінити, те, що у вас є. Да? І обов'язково це місце має співпадати з вашими цінностями. Да? Тоді у вас буде партнерство. Дякую за увагу.